Життя у Івана Андрійовича Синішина було нелегке. Зараз йому 80 років. Здавалося, брадій кожній хвилині. Однак спокою і досі немає. Год и 7 месяцев назад я зашла к деду. Просто я проходила там на рынок, он сидит голодный. И говорит, у меня ничего нет кушать. Я побежала домой, набрала там покушать и принесла. И, ну, мне давай рассказывать, что тетя Лена уже там неделю или сколько не ходит, я сам не могу. Ну и начала ходить, он мне начал рассказывать и за документы, что пропали документы, документов нет дома. Намагаючись повернути документи, зверталися до Очаківської міської влади, прокуратури та поліції. Їм лише порадили звернутися до адвоката. В середине 2015 года ко мне обратился Синишин Иван Андреевич, пенсионер, с жалобой о том, что некие Вакуленко Елена и государственный нотариус противозаконно лишили его жилья, то есть его собственности, квартира номер 2 в городе Очакове по улице Бебеля, 12. Коли звернулися до Вакуленко з вимогою повернути документи на квартиру, з'ясувалося, що вже майже 3 роки квартира дідові не належить. Адже, увага, він сам подарував її прийомній дочці, підписавши договір дарування. Договір оце дарування надала йому сама Вакуленко. Коли вони побачили, що документів нема, та почали виясняти обставину, куди ж ділися ці документи, Вакуленко повідомила, саме вона, що був укладений цей договір єю, та принесла копію цього договору дарування до Синішина. Договір дарування нарешті був наданий, однак не оригінал. Вона принесла тільки ксерокопію. Вот. А там був почерк не дідушкін, а її. Якоби, что это дед расписывался там. Ну, там видно невооруженным глазом, что это не дед подписывал. И он начал мне говорить, что он никуда не ходил, ничего он не подписывал, нигде он не был, ни у какого нотариуса, ничего этого не было. И распочалася досудова тяганина. На протяжении долгого периода времени, к сожалению, следственным отделением, следователем в лице следователя Ерофеюк Андрея Андреевича, следственные действия не проводились. Следствие велось очень неэффективно. На наше усмотрение это потому, что здесь фигурирует государственный нотариус. Если бы здесь дело касалось простого человека, наверное, уже бы давно бы прошло досудебное расследование. І вже би була встановлена істина. Представник Очаківської міжрайонної прокуратури має іншу думку щодо цієї справи. І в випадку встановлення безпосередньо службового підроблення, в даному випадку щодо дій нотаріуса, будемо приймати відповідні рішення. Замкнуте коло. Щоб довести факт службового підроблення документів державним нотаріусам, потрібно здійснити експертизу. Для цього слідчий має почати збирати докази. Ця стаття передбачає в першу чергу підробку документів. Для того, щоб встановити підробку документів, ми повинні обов'язково призначити судову чергознайчу експертизу. Для того, щоб виконати належним чином таку експертизу, необхідно отримати безпосередньо від заявника в даному випадку два види зразків. Перше – це експериментальні зразки, як підписку, так і почерку. Крім цього, необхідно також отримати вільні зразки підпису. Вільні зразки підпису – це документи, на яких є оригінальний підпис особи. Тобто на квитанціях, бланках, довідках, відділу соцзахисту, пенсійного фонду, пошти, банку тощо. Збирати їх має слідчий. Це його безпосередній обов'язок. Під час слідчих дій має відбуватися і безпосереднє спілкування з позивачем. Втім… За вот этих год и 7 місяців, сколько я хожу, ні одного представителя органів не було у дідушки вдома. Лише раз, на самому початку цієї історії, майже 2 роки тому, до Івана Андрійовича прийшов дільничий. Для того, щоб поспілкуватися знов-таки не з ним, а з його донькою. Запитав, що їй відомо про документи, що зникли. Заповнив відповідний протокол. І все. З тієї пори до Синішина, окрім його правозахисника, у цій справі ніхто не звертався. Щодо слідчого, ви бачите, що слідчий безпосередньо звертався до потерпілої сторони, в даному випадку, як і представника, в тому числі безпосередньо до опитав Вакуленко. Вказівки прокурора, значить, які були надані, вони, по суті, були виконані. Всі пункти, які були зазначені,
вони виконані. Тому я вважаю, що безпідставно є вважати, що не контролюється хід виконання вказів у даному кримінальному провадженні. І знову маємо суцільне розходження. Несколько раз Очаковским судом устанавливалась бездеятельность следователя, выносились решения по этому делу. Мною также было составлено много жалоб, которые мы направляли в Генеральную прокуратуру Украины, в СБУ, в Очаковскую прокуратуру, в Николаевскую прокуратуру. Но нам давались лишь формальные такие ответы, что проводится досудебное следствие, выполняется ряд действий, направленные на полное всестороннее объективное установление фактических обстоятельств дела. Хотя это были только такие отписки. Вот. Никаких следственных действий не проводилось по делу. Даже невооруженным глазом, когда можно посмотреть на этот договор дарения, то здесь видно даже без проведения экспертизы, что здесь подписи ставил один и тот же человек, одним почерком. Несомненно, по этому делу должна быть проведена экспертиза. Но, к сожалению, не было никакой инициативы проведено следствием для того, чтобы ее провести. Адвокат заявника неодноразово звертався до слідчого. Я говорю, ви відправили ці зразки? Він каже, Майя Петрівна, я позвонив експерту, він сказав, що вони не в тому місці написані. Я говорю, покажіть мені, не в тому місці листочку написані ці зразки. Я говорю, покажіть мені постанову в матеріалах справи, згідно якої ви направляли ці зразки на експертизу. Такої постанови надано не було. Минулого тижня відбулось чергове судове засідання у справі щодо бездіяльності правоохоронних органів. Суд задовольнив скаргу Синішина та зобов'язав слідчого вжити заходів щодо здійснення процесуальних дій у кримінальному провадженні. І нам видано було доручення адвокату Кісельман Майи Петровни на оказання допомоги. Як стало відомо, значить, вона дуже прийняла активне участь, подала ряд заявлень, жалоб. И вот на днях состоялся судебное заседание в суде Очаковского района. И суд признал бездеятельность следователя и обязал его произвести ряд процессуальных действий по делу и принять меру к установлению виновных лиц или к самому факту недобросовестного исполнения чьих-то обязанностей, незаконного отчуждения квартиры. То есть должен быть какой-то результат по делу. Само решение суда, обязывающее следователя, оно является обязательным. И есть случаи, если они не выполнят это решение, то там очень суровые меры дисциплинарного и даже уголовного воздействия по этому вопросу. Вот. Мы будем контролировать действия адвоката, окажем ей помощь методическую и практическую, если возникнет необходимость, и будем всемерно стараться, чтобы законність остаточувала. Більш того, існують чіткі строки виконання рішення суду. Якщо там в судебному рішенні є цей строк, значить, вони повинні бути в строк. Якщо суд обов'язав просто без встановлення срока, значить, у нас є процесуальні сроки слідства, і цей строк 2 місяці. Якщо слідчий і його процесуальний руководитель прокуратури не укладаються в ці строки, вони повинні його продлити. Поэтому я не знаю, сколько там уже прошло времени с момента начала следствия, досудебного следствия. Но они должны уложиться в этот срок, обязаны. По закону они обязаны уложиться в этот срок, либо его продлить. Я думаю, что более подробный комментарий мог бы дать либо процессуальный руководитель по этому делу, это работник прокуратуры, либо прокурор, либо какое-то иное должностное лицо, которое имеет власть, которая дала ему уголовно-процессуальный кодекс и обязана соблюдать законность и контроль, надзор за ведением вот этого дела. Хотя само по себе тот, что это факт, что расследуется в таком маленьком населенном пункте, где все ясно, где обстоятельства, по идее, все ясны, что необходимо лишь чисто технически какие-то экспертизы провести, какие-то это вызывает недоумение у меня не только как у бывшего работника следственных органов, но и как гражданина нашей страны. Однако адвокат заявника не тішить себе надією на те, що справа зрушить з мертвої точки.
Поскольку до сегодняшнего времени истина не устанавливалась, то и в дальнейшем она не будет устанавливаться. Поэтому, пользуясь случаем, я хочу обратиться к руководителям Следственного управления, Главного управления Национальной полиции Украины и прошу Николаевской области, и прошу принять это уголовное производство, которая находится сейчас в Очаковском отделе полиции в отношении Синишина Ивана Андреевича, к своему производству. Потому что считаю, что и в дальнейшем здесь не будет устанавливаться истина. До речі, як свідчать місцеві жителі, в Очакові це не єдиний випадок бездіяльності правоохоронних органів. В 2000 году была жестоко убита моя дочь, Кравченко Анна Сергеевна, 1980 года рождения. Ей тогда в тот день исполнилось ровно 20 лет. Уже 16 лет я пытаюсь добиться правды, чтобы наказали виновных в ее убийстве. Но все на месте, все по кругу. Здесь наши местные власти все заминают, потому что я подозреваю в этом убийстве, ну, с моих лично там впечатлений и сопоставляю факты. Я подозреваю местных наших людей, они у власти, они депутатами являются сейчас. У меня вот это все, вот эта бумага, тут все написано, ведется следство. Областное управление, областная прокуратура, местная прокуратура Очаковская, ведется следство. Мы вашу заяву мы одержали, відповідаємо на вашу заяву, ведется следство. Ну это же уже, ну які рамки вже не входять. Отже, ми будемо ретельно стежити за розвитком подій. Крім суто юридичних питань, маємо проблему літнього чоловіка, котрий може опинитися на вулиці. Можливо, варто втрутитись у процес і представникам влади у контексті оголошеної на всіх рівнях нещадної боротьби з корупцією та злочинністю взагалі.